Ну що, друзі? Так, тримається. Пам'ятаєте, да? Ця штучка, там фільтрик, і вона порвалася. І дивіться, що я знайшов на цьому ділершипі. Мерседес. Все новеньке. Зараз ми будемо, я думаю, скоро вирушати в дорогу. Так, правда, джинсам настав капець. Я не думаю, що вони вже відсираються. І ще ця вологість, як вона мене вбиває. Щоб хто знав. І все.
поки я тут вошкався, почався дощ. Але ми поремонтували. Такі от справи, друзі. Ну добре. Бо дощ дуже сильний. Ух. Отакі пригоди мені, да? Нормально? Але без цього нічого б ми не зробили. То запам'ятайте. I am the weapon. This is the tool. Дякую. Ми все поремонтуємо, що треба поремонтувати. І в державному масштабі також.